Сусідський кролик бігає собі пасеці. Прийшов на яблуко. Маленький. Не дуже боїться. Такий ладний, чорний. Побіг під яблуньку. Сховався вже. Біг до сусідів, позичив драбину, бо я такої великої не маю. То є дві частини, ще є третя. Це, кажу, собі куплю, але ще поки руки-ноги не дійшли до того. Чого, з часом дійду. Зараз покажу вам, куди я зібрався лізти. Трохи високо, трохи страшно, але я не боюся висоти, в принципі. Я ж колишній пожежний. Пішов вже додому і куди я зібрався лізти. Хочу полізти на твого березу. Вчора, коли була буря, то була така небезпека. Я раз на 2-3 роки все вершок брізаю, але дивлюсь, два вершки знову таки як виросло, щоб їх не обламало і не впало на лінії електропередач. Так що зараз полізу і то все ліквідую. Побрізаю ті вершки і буде знову спокій на декілька років. Я поставив я драбину, зібрався лізти. Тут дзвонить Оксані, каже, Ромцю, підійди. Вона ся знову затоварила так, що хоче допомоги мої. Хоч іду я, може то піднести, і тоді буду займатися своїми справами. Та ще я більше не могла заразити. Треба було сумки лишити в... Та треба було сумки лишити в магазині. Я телефон коло себе не мав, бо я став драбину. Став, де йдеш. Дзвонила до баби, каже, дід, скажіть, не Роман вийде, бо... А мене не було. А ти на березі, баба каже, та він десь на березу виліз. Та я ще не ліз, але драбину став, драбина довга, не так легко було її поставити. Так, що я накупила в тому Миколаєві, аж дві торби. Тут куряче філе взяла, кину собі в морозилку, щоб було. Ще такі взяла бедра. Будемо копати бульбу, щось треба приготувати, смачненьке їсти. Паперові рушнички, тут аптека, булочки, каву взяла, скотч собі для роботи. Так, сірники, сирочок, салфетки до посуди, пакети для сміття. Такий освіжувач до туалету. Тут ще бурячки взяла, шльопанці собі купила, бо мені всі порвали. І Ромцю ще взяла ось такий якийсь розчинник йому потрібен. І дві торби налатувала. Наша тут обстановочка. Ромцю обрізає ту березу. Ромцю вже пообрізав. Я йому допомагаю. Шнурком мусила тягнути ті гілі, би вони попадали а там, ще де треба. Баба помагала, баба як тут та баба сильна. Я не знаю, чи то дерево... Ту сторону не впав. І ти разом з дерев. А дивіться, який то вершок був великий. Метрів 6 має, може, довше. Та дивіться, скільки воно. Добре, що ще вуйтує не поламало. Впало так з того. На огорожу, на огорожа мені. Одним словом, нічого не пошкодило. Нічого не пошкодило. Все ціле. Фу, зараз я трохи змучив. Ну трохи. Дивіться, яке сонце цікаве. Журавлі відлітають. Ось так далеко, далеко. Ось ми журавлі. Але дивіться, яке сонце інтересне. Що це за чудо таке? Ще такого чуда не бачу. Дивіться, сонце. І кругом нього такий круг. Цікаво. Ще такого чуда не бачу, якщо чесно. Що воно таке? Аж інтересно. Аж інтересно, таке явище якесь. Сана, ходи сюди, щось покажу. Та скоренько, може, зараз пропаде. Дивися на сонце. Бачиш, кром сонця, який круг? Я ще такого чуда не бачу ніколи. Та в темних, то в темних, але і так видно. Сонце, який круг, кругом сонця. Дивися на камеру, як файно видно. На камеру дуже файно видно. Так треба хіба брати окуляри, може. Якесь чисте чудо. Скільки живу? Вже живу довго. Дай бабу покачне, щось і подивимо. Може вона знає, що таке. Якесь таке природне явище? Цікаве. А де знає? Щось воно є. Може, ви люди добрі бачили таке?
Тереса. То над нашу хату. Дивись, над саму нашу хату, наша хата. Це бо сонце так якраз розміщено. Та то не дарма так Оксана над нашу хату, я не знаю. Добрий знак. Добрий знак. Скоро буде мир. Де ви є? Шукаю, не можу вас ніяк знайти. А ну подивіться на сонце. І кругом сонця, який круг, бачите? Ага. Що то таке? Ви бачили коли-небудь таке чи ні? Будемо бачити, що то буде. А може то якийсь добрий знак? А може й добрий, ми ще не розуміємо. Я думаю, ви за стільки років, може, таке щось бачили, ще ніколи такого не бачили? А я тобі сказав, чесно, я ще не передивляла навіть. Та як, ніколи всі не дивити на сонце? Я дивлюся, ті журавлі відлітають курличити. Я до гори їх зняти, а дивлюся, таке сонце цікаве. Мені вирішили все пополоти. Вирішила пополоти, дощ пішов, землю розмочило. Що, добре розмочило чи ні? Розмочило файно. Я думаю, хабарі повиростали, то треба пополоти. Що, маєте багато ще полоти? Я ж не маю, твої, тамон. Ой, я вас хотів взяти на допомогу, ті вогілі тягати. То йду я сам тоді. То йди сам, поки я вже буду поводити. Ну, а я собі з самого ранку ще хочу піти покупатися, щоб бути, як то кажуть, в повній готовності на весь день. І буду мати волосечко, звичайно ж, своїм прекрасним доглядом від Profistyle. У мене тут є набір, маска, шампунь, спрей-смузер і бальзамчик. Як я вам вже розказувала неодноразово, що лінійка Profistyle – це є дуже бюджетна серія. І крім того, це і наш український виробник. І після них, після їхнього догляду, результат помітите одразу після першого використання. Ну і звісно ж, волосся буде як з салону. Воно буде шовковисте, м'яке, легко розчісуватися, наповнене, живуче, блиск буде природній. І так як я лінійку Profistyle користуюся вже дуже-дуже багато просто часу, то я вам можу сказати особисто від себе, зі свого власного досвіду, що це серія, яка є дійсно дуже бюджетною, яка працює. До речі, зараз на них іде акційна ціна.